Три меморіальні комплекси у Запоріжжі наразі мають у своїй композиції споруди вічного вогню. Один з них розташований у Дніпровському районі міста, другий – вогонь пам'яті на алеї бойової слави у Вознесенівському районі. Його запалюють лише до визначних дат, повідомили у міськраді. Монументи або меморіальні комплекси встановлюють, аби пам'ять людей була форматованою певною державою, ідеологією та світоглядом, розповідає запорізький історик Володимир Лінніков. Наявність от таких пам'ятників в місті Запоріжжя – це одна з багатьох причин, через які в Запоріжжя зараз цілять рашистські ракети. І наявність от таких пам'ятників, воно, власне, і формує або позитивне, або нейтральне ставлення до країни-агресора. От чому країна-агресор так непокоїться зняттям пам'ятників. Всі радянські наративи мають зникнути з вулиць сучасної України, каже історик. Особливо, от якщо ми говоримо про Другу світову війну і про ті пам'ятні місця, де нема поховань, де не лежать люди. Якщо ми говоримо про ті місця, де дійсно спочивають солдати, ці місця мають бути обладнані інакше. Третє місце, де раніше у Запоріжжі працював вічний вогонь, розташовано у сквері на площі Свободи. Вперше його тут запалили у 1965 році. Газопостачання до меморіального комплексу припинено 4 роки тому. Причина – вихід з ладу лічильника газу. Для відновлення газопостачання необхідно привести також реконструкцію підземних систем газопостачання довжиною у 25 метрів. Про це Суспільному повідомили у Вознесенівській районній адміністрації. Поки реалізацію проєкту відновлення системи не здійснюють через відсутність фінансування. Подібні пам'ятники близькі до серця російському загарбникові, каже історик за фахом Владислав Мороко. Все, куди вони приходять, вони відновлюють псевдо-радянщину. Згадайте, це невміняємо Чечерина, яка гасає по Україні і підпалює вічні вогнища. Тобто це є їх символ. Зараз для українців ще є шанс прибрати зі своїх міст залишки фантомів радянського періоду, розповідає Владислав Мороко. Ми прибрали їх з нас вулиць, ми прибрали їх з топоніміки, залишилися прибрати слідом за Дзержинського, який тут був, за Леніном, і прибрати оці ось пам'ятники борцям, як вони називаються, за встановлення радянської влади, тобто тим людям, які знищували Україну, знищували українців. Все історичне треба зберігати, а не розрушати. Тому що легше розрушити, а построїти невозможно. Наразі я вважаю, що це не актуально. Тому що будь-яка згадка російського минулого, радянського минулого на даний момент для нас є токсичною. Для завершення повноцінного процесу декомунізації в Україні потрібна політична воля керівництва держави, каже Владислав Мороко. Після перемоги в війні за незалежність з'явиться та критична маса політиків, які нарешті дойде, що не можна гратися з усім. Незалежність існування України і ось ці пам'ятники, вони зав'язані напряму, поки вони будуть, поки буде завжди загроза. Валентин Пересипкін, Олег Страгунов, Суспільне новини, Запоріжжя.